За ці 100 днів ми здійснили одну безпрецедентну акцію – це питання оновлення існуючих програм початкової школи. Діти в початковій школі, за свідченням опитувань вчителів і батьків, дуже перевантажені. Багато інформації в програмах не відповідає віковим особливостям учнів. Процес навчання і тексти знеохочують дитину до навчання. Ми повинні усучаснити те, що вивчає дитина в початковій школі. Ми повинні забрати той матеріал, який не відповідає віковим особливостям. Ми маємо також вплинути на те, аби діти в початковій школі не втрачали інтерес до навчання. І ось ми зробили таке переформатування цих програм публічним. На відкритій платформі EdEra ми виклали існуючі чинні програми. В цьому обговоренні я прошу показати, як виглядає та платформа EdEra. Ми можемо зараз зайти в інтернет і показати, де відбувалося це обговорення. Причому треба вказати, що це обговорення мало декілька етапів. Уявіть собі, яка активність. 4000 учасників – це вчителі, науковці, батьки, які на цій платформі висловили своїх 8500 коментарів і пропозицій до програм. Такий резонанс свідчить про те, наскільки наболілі проблеми початкової школи сьогодні у нас. Таким чином, 14 навчальних програм пройшли таке сканування через громадське, експертне і наукове обговорення. Зараз є вже викладена, поправлена версія програм і відбувається обговорення цієї поправленої версії навчальних програм. І 4 серпня на колегії Міністерства освіти і науки вони будуть схвалювати за результатами цього другої фази обговорення. Тож, з 1 вересня наші діти в початковій школі будуть навчатися за оновленими програмами початкової школи. Я приведу вам приклади, в чому це оновлення. Наприклад, у програмі англійської мови для 1 класу, вже починаючи буквально з 6-річного віку, в програмах діти мали відтворювати графічне зображення слів і речень англійською мовою, коли вони ще щойно вчаться писати українською. Ми це замінили тим, що вони будуть значно більше розмовляти і поповнювати свій лексичний запас в спілкуванні з вчителем при початку вивчення англійської мови. Зараз у серпні, і це є теж результатом 100 днів, ми представимо концепцію нової української школи. Вона буде обговорюватись на серпневих конференціях. В чому полягає ця концепція? Як вам відомо, у парламенті лежить базовий закон про освіту. Це великий документ, який доопрацьований до першого читання, і ми гаряче очікуємо, щоб він був прийнятий восени парламентом України. Концепція відображає у стилі такого популярного зрозумілого для будь-якого читача, не тільки для науковця чи для юриста, а для усіх батьків, представників громадськості, учителів, в чому суть нової української школи, яка пропонується в цьому законі. Ми будемо обговорювати цю концепцію, зокрема, теж в такому публічному форматі. Так само намагатимемося всі решту кроки, які пов'язані з оновленням програм і змісту української школи вести у такому публічному форматі. Хочу сказати, що для початкової школи так само готуються методичні рекомендації щодо навчально-виховного процесу, які ми теж викладемо публічно для обговорення. Зокрема, наприклад, одна з таких рекомендацій, щоб діти, поки вони не отримають навички письма, у віці 6-7 років у першому класі
писали олівцем. І це дуже важливо, тому що це дає їм право на помилку, право на те, щоб не боятися помилки. Можна витерти те, що ти написав неправильно, і написати гарно. І хочу сказати, що це практика технологій навчання, яка існує в усіх провідних освітніх системах. Впродовж цього часу ми у липні підписали договір про приєднання України до міжнародного порівняльного дослідження країн економічної співпраці і розвитку ПІЗА. І для нас це дуже важливий крок, тому що це приклад навчання і оцінювання компетентностей. Треба сказати, що ми 79-та країна, яка долучилася до цього дослідження. І оскільки нова українська школа – це школа, яка переходить від… Прошу наступний слайд. Від трансляції і відтворення знань до формування компетентностей, як, власне, комбінації знань, умінь і ставлень, які необхідні для кожної сучасної людини у 21 столітті, для нас дуже важливо, щоб ми показали, як можна оцінювати ці компетентності. І тому тим більше для нас важливо участь у ПІЗі, аби ми себе побачили з цієї точки зору серед багатьох країн світу, як виглядає наша система освіти.